Пане Іване, вітаю. У планах сплести 2000 метрів квадратних сітки. Наміри у вас грандіозні. Скільки людей для цього потрібно і кого ви плануєте залучити? Хочемо залучити, доброго дня, хочемо залучити і в суботу, і в неділю мінімум по 500 людей кожного дня, а взагалі в ідеалі хотіли би залучити понад 2000 людей. Ми б хотіли не просто сплести найбільшу маскувальну сітку України, взагалі, яка була колись сплетена в історії нашої країни, а й допомогти цим самим нашим хлопцям, котрі є на передовій, адже оця сітка такої великої площі буде розрізана на менші частини і одразу наступного тижня поїде з понеділка на наші передові позиції, на південний і на східний напрямок. Тобто ця маскувальна сітка – це можливість долучитися, сплітаючи таку маскувальну сітку, це можливість долучитися до нашої перемоги, долучитися до допомоги нашому війську, допомоги нашій армії і зробити свій внесок у перемогу. Тобто це буде встановлення рекорду, ми правильно розуміємо? Це буде рекордна сітка? Це буде рекордна сітка, так. Це найбільша маскувальна сітка в Україні. 2000 метрів квадратних. Ми зв'язалися з Національним реєстром рекордів України, і експерти приїдуть в неділю о 5-й годині, вони будуть у нас, у місті Львові, будуть робити заміри, чи дійсно нам вдалося встановити цей рекорд. І все ж хочу поцікавитися, це одна сітка у 2000 квадратів, чи багато сіток, які становитимуть ці 2000? Бо перше, що відразу викликає, виникає це запитання, а що ви зібралися накрити цією сіткою? Ми домовилися так із Національним реєстром. Ми хочемо передати хлопцям цю маскувальну сітку. Як тільки вона буде сплетена, хочемо одразу її передати. Якщо це можна буде зробити понеділок, вівторок, ми це одразу зробимо. Але момент є важливий. Сітка має бути єдина, і для того, щоб встановити рекорд, вона має бути цілою. Але хлопцям ми будемо передавати частинки сіток. Безперечно, таку сітку ми не передамо. Вона не накриє нічого. Це половина футбольного поля. От де ви цю половину футбольного поля плестимете і коли вас шукати тим, хто хоче долучитися? Хто хоче долучитися, в суботу з 9 до 18.00 у Львівському палаці мистецтв будемо плести ми, Львівський обласний молодіжний центр, наш центр волонтерський, штаб «Порохова вежа», управління молоді та спорту. Ми всі разом організовуємо цю подію, цей захід з 9 до 6 в суботу та в неділю. Приходьте, запрошуємо вас. Навіть декілька годин – це можливість долучитися до рекорду і до допомоги нашому війську. Ми подбали про безпеку. Буде поліція, подбали про сховища в разі повітряної тривоги. Плести сітку будемо на 3-х поверхах у Львівському палаці мистецтв. І встановлювати рекорд будемо вже фіксувати, тобто його будемо в неділю о 5-й годині на території біля Палацу мистецтв, перед ним. І останнє, можливо, питання, все ж, ця ідея сплести цю гігантську сітку, це було замовлення від військових, чи це ваша, власне, ініціатива? Маленька передісторія до цих речей. Наш волонтерський штаб, котрий займається плетінням маскувальних сіток, працює ще з березня місяця. І на початку, в березні-квітні, було дуже багато замовлень і дуже багато охочих приходило плести маскувальну сітку. На літо кількість охочих спала, а замовлень лише зросла. І ми всіма методами намагаємося прикликати людей і закликати приходити в штаби і плести маскувальні сітки. Ось це нагода. Лише почуйте мене, будь ласка, це нагода перекрити всі замовлення від військових, які є в нашому штабі і ще в 6 штабах по території міста Львова на найближчий тиждень.
Підказують нам режисери ідею, що вже стартував навчальний рік у школярів. І можете закликати старшокласників, навіть тут, біля недалеко від нашої студії, діти долучались до такої ініціативи. Тож підказуємо вам ідею, можете їх також запрошувати. І разом із вами запрошуємо доєднатися усіх, хто бажає. Ось вам нагода корисно провести вихідні. Дякуємо вам за те, що знайшли час із нами поспілкуватися. Дякуємо за важливу справу.